Білоруські військові безкінечно тренуються та навчаються обіч українського кордону, щоб хоч якось узаконити там свою присутність. Як випливає зі слів Сергія Наєва, ставати в один ряд із Путіним білоруська влада не готова. Тож, для того, щоб легітимізувати присутність Збройних сил Республіки Білорусь у прикордонних районах та, відповідно, на полігонах, замість прийняття правового рішення президентом Лукашенка про застосування військової організації, це так визначено їхнім законодавством, вони постійно продовжують тренування та навчання. У такий спосіб вони закріплюють присутність Збройних сил Республіки Білорусь у прикордонних районах з Україною. Наєв також повідомив, що загалом обіч кордону, зокрема із Волинню, тренується трохи менше 2000 білоруських військових. Їх загальна чисельність до 1800 чоловік від Волині до Чернігівської області. Це відповідні батальйони, вони мають на озброєнні броньовану техніку, деякі артилерійські підрозділи. Більша частина перебуває у глибині Білорусі.